каміння, гілки та стовбури дерев. Русло гірського потоку Павлик розчищає та поглиблює потужний ескаватор. Роботи, які зараз проводять у лісництві, вкрай потрібні. Вони не лише покращують лісову інфраструктуру, а й запобігають великим повеням. Ми знаходимося у урочищі Павлик. Ця потужна техніка працює тут. Вирівнюємо і розчищуємо русло, і одноразово укріплюємо береги, і одноразово підсипку дороги робимо. 5,5 тисяч гектарів – таку площу займає Богданське лісництво. Розташоване воно у межах 3 населених пунктів – сіл Ростоки, Видричка та Богдан. Протікають на території 2 потоки – Богдан та Павлик. Обидва беруть початок у верхів'ях гір. Головний лісничий каже, зараз сильних повеней тут не бояться, адже роблять все для того, щоб їм запобігти. Ми мали гіркий опит у 2008-2011 році, коли після сильних паводків у урочищі Павлик практично було знесено 70% дороги. А все в зв'язку з тим, що потоки були захаращені порубочними решками. Ми запустили великий ескаватор і ми взяли, зробили регуляцію русла потоку, як у Павлику і у Богдані. І углибили русло. Увагу приділяють не лише очистці русла від порубочних рештків та каміння, а й укріпленню берегів. Велику увагу треба звертати, фактично відійти від побудови підпірних стінок дерев'яних, тому що дерев'яні стінки практично слугують, свою роль виконують на протязі 4-5 років. Вони починають гнити, і її дуже легко фактично вода підмиває. Її вода підмиє підпірну стінку дерев'яну, її розвертає, вона поперечить русло потоку. І дуже велику шкоду робить. І фактично ми вже років 10 у нашу ЗОСПІ ми перейшли на побудову підпірних стінок з габіонів, з каміння. Будують лісівники і річкові перепади. Ці роботи не менш важливі, ніж усі інші, які проводять у лісах. Річкові перепади ми практикуємо на всіх участках, на всіх потоках, тому що вони у нас дуже скоростні. І щоб гамувати воду, вода набирає велику скорість. І коли ми викладаємо перепади для того, щоб зменшувати скорість потоку води. І це з одної сторони. З другої сторони, річкові перепади велику роль грають тут для збереження стрункової форелі. Тому що під час паводку, щоб її не зносило, вона ховається під перепад і там перебуває критичний момент. До 3 мільйонів гривень власних коштів щороку витрачає лісництво на ремонт доріг, регуляцію русел малих потічків та річок та будівництво річкових перепадів. Ця робота проводиться у плановому порядку. Заплановується на кожен наступний рік, виділяються кошти. Це все власні кошти нашого підприємства зароблені від реалізації лісопродукції. І ці кошти в плановому порядку витрачаються на ці, що я сказав, роботи. Складаються проекти, складаються кошториси. І, звичайно, потім нашими власними силами, власною технікою і нашими людьми, які в нас постійно оформлені, проводяться ці роботи. Хоч від нищівних повеней ніхто не застрахований, принаймні можна зробити по максимуму, щоб їх попередити та зменшити ймовірність підтоплень.